Розв'яжемо задачу. Маса новонародженого теляти – 11,2 кілограмів. За тиждень він випив 37,1 кілограмів молока, і його маса стала 25,3 кілограмів. Обчисли, у скільки разів маса випитого молока більше початкової маси теляти? І у скільки разів збільшилась маса теляти за тиждень? Розв'яжемо задачу. Спочатку знайдемо, у скільки разів маса випитого молока більше за початкову масу теляти. Для цього треба 37,1 поділити на 11,2. Мішані числа переводимо до неправильного дробу. Для цього треба 37 помножити на 3. 3 на 7 – 21, 3 на 3 – 9, 2 – 11. 111. 111 додати 1 буде 112/3. Поділити. 11 помножити на 3 буде 33, і додати 2 буде 35. 35/3. 112/3 треба помножити на 3/35. Дорівнює. Виконаємо скорочення. Скорочуємо на 3. Чисельник у знаменнику залишаються одиниці. 112 і 35 скорочуємо на 7. В знаменнику залишається 5. І 112 ділимо на 7. 11 на 7 беремо по одному. Залишок 4, зносимо 2. 42 на 7 беремо по 6. Чисельнику залишається 16. 16 помножити на 1 буде 16. І 1 помножити на 5 буде 5. 16/5 дріб неправильний. Виділимо цілу частину. Це буде 3,1. Отже, у 3,1 разів кількість випитого молока більше, ніж початкова маса теляти. Другою дією знайдемо, у скільки разів збільшилась маса теляти. Для цього треба 25,3 поділити на 11,2. Дорівнює. Переводимо до неправильного дробу. Треба 25 помножити на 8. 5 на 8 – 40, ну, пишемо 4, запам'ятовуємо. 8 на 2 – 16, да 4 – 20. Буде 200. І 200 додати 3 – буде 203 восьмих. Поділити. 11 помножити на 3 – буде 33. І додати 2 – буде 35. 35 третіх. Дорівнює. 203 восьмих треба помножити на обернену дріб. Отже, на 3 – 35-х дорівнює. Виконаємо скорочення. 203 і 35 скорочуємо на 7. Знаменнику залишається 5, а 203 поділити на 7. Беремо по 2, 14, залишок 6. 63 поділити на 7, беремо по 9. Чисельнику залишається 29. 29 треба помножити на 3. 3 на 9 – 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 2 – 6, да 2 – 8. Отже, в чисельнику буде 87, а в знаменнику 8 помножити на 5 буде 40. 87 – 40. Виділимо цілу частину. Це буде 2,7 сорокових. Отже, у 2,7 разів збільшилась маса теляти. Запишемо відповідь. У 3,1 разів і у 2,7 разів. Задача розв'язана.